Дорогі брати і сестри, які у цій спільній молитві, нашій зустрічі, спільній зустрічі із Собору Воскресіння Христового, об'єднуємося в одну єдину велику родину за допомогою нашого інтернет-каналу «Живе телебачення» і також за допомогою працівників нашого телебачення. Сьогодні ми завершуємо 40-й день Великодного посту, Великого посту. Відзавтра починається мандрівка, літургія церкви запрошує нас до іншої мандрівки, не так в глибину нас самих, нашого життя, нашої історії, тобто до перегляду, до ревізії нас самих, як до товаришувати Ісусові, до статися співтоваришами Його дороги. Ми чуємо в ці дні, ми чули, що вибраний народ будував свою ідентичність, свою релігійність, свій культ по відношенню до Бога на словах заповіді Шема «Слухай Ізраїлю». Власне, з того, як слухали, будували своє життя послух, після слухання. Ми знаємо, що в день Преображення на горі Тавор Бог Отець апостолам і нам усім об'явив, що тепер треба слухати Його Сина. Тобто тепер ця заповідь «Шема, слухай Ізраїлю» переходить на слухання Його Сина. І слухаємо Його в Його церкві, слухаємо Його через Слово Боже, слухаємо Його, споглядаючи Його особу. Сьогодні, як ніколи, для нас важливо є ще раз, не мов би, почути ті слова з Євангелія від Марка, де, коли Петро каже, не йтиме ж до Єрусалиму, бо ти там маєш померти, тобто там щось має статися недобре, ти це сам заповідаєш, отже, краще тобі не йти до Єрусалиму. Почути слова, які Ісус каже, іди позаду мене. Власне, тому що диявол завжди намагається закрити нам те, що Бог ставить перед нашими очима. Малює нам перспективу ту, яку ми хочемо, яка і нам до вподоби, яка нам, здається, була би правильнішою. Але Ісус каже, іди позаду мене, бо ідучи, стаючи моїм наслідником, стаючи в мої сліди, тільки так ти зможеш збагнути, що означає цей час, ця година у Бога, не в нас, у людей, але в Бога, що Бог нам через це хоче сказати. Ці 10 наступних днів запрошують нас, учнів і друзів Ісуса Христа, скласти Йому товариство. Тобто бути близько при Ньому. Приятель означає бути при самому серці, бути з Ним. Завтра запрошує нас бути з Ним, коли Він воскресить свого приятеля Лазаря. Бути з Ним, коли Марія, Лазарева сестра, літрою дорогого миру намастить Його тіло, намастить Ісуса. Бути з Ним, коли Він буде в'їжджати до Єрусалиму при загальній радості і окликах Осанна. Бути з Ним, дозволяючи також тій радості того натовпу передатися і нам, і нашим серцем, сказати Ісусові Осанна. Бути з Ним, коли Він буде давати відповідь юдеям. Якщо ці замовкнуть, каміння почне говорити. Бути з Ним, коли Він буде очищувати святиню від торговців. Бути разом з Ним, коли запрошуватиме нас чувати і молитися, щоб у Ньому не спокуситися. Бо є легко йти за Богом, як каже наше саме слово, корінь слова «Бог» від слова «богатий», тобто хтось, за кого можна десь, не мов би, сховатися, в кому можна покласти надію, за кого можна, так як дитина, ховається за плечі когось сильнішого. А Ісус запрошує моліться, щоб в Ньому не спокуситися. Церква нас запрошує також в ці дні бути з Ним, коли Він буде вмивати ноги своїм учням, тобто служити. Бути означає також дивитися, щоб потім наслідувати. Бо життя християнина є побудоване на цих двох слів.
назовні, на щодень ми наслідуємо Христа, а через святі таїнства уподібнюємося до Нього. Отже, в ці дні церква нас запрошує бути наслідниками, дивитися, що робить Ісус, щоб в щоденному житті уподібнитись, робити так само. Бути з Ним, коли Він буде установлювати Євхаристію. Бути з Ним, коли буде говорити апостолові Петрові, що Він його зрадить. Бути разом з Ним, коли буде потішати учнів з шестям Утішителя, Святого Духа. Бути з Ним, коли в Оливному городі Він буде на самоті молитися. Бути разом з Ним, коли намагається просити своїх учнів, щоб чували, молилися разом з Ним. Бути з Ним в Оливному городі, коли прийде Юда, щоб його поцілувати і зрадити. Бути разом з Ним, коли перед первосвященниками Анною і Каяфою Він буде осуджений і відкинутий народом як Месія. Бути разом з Ним, коли повернеться і зустрінеться поглядом із Петром. І через цей погляд Петро навернеться, плакатиме. Бути разом з Ним, з Ісусом, коли буде приведений до Пилата, а Він буде мовчати і не відповідати на жоден закид. Не мов би через римського правителя проситиме нас дати свій осуд на цю ситуацію. Ми завжди хочемо стати на місце Бога, вибирати, що для нас є добре, що для нас є зле, що є правильним, що неправильним, що є справедливо, що є несправедливо, що говорять інші, а я б зробив це в такий спосіб. Ось це саме той момент, Ісус перед Пилатом, це є той самий момент, в якому ми стоїмо також перед запитанням. Стати на місце Пилата, юдею, натовпу, щоб дати Ісусові наш вердикт. Бути з Ним, коли Він уже засуджений, є проваджений до Ірода, який хоче побачити, не цікавиться особою, хоче побачити тільки спецефекти, видовище, якісь знамення, і висміює Ісуса як божевільного, принижує Його. Бути з Ісусом, коли будуть вибирати Вараву замість Нього. Бути з Ним, коли солдати над Ним будуть насміхатися, бичувати, плювати, блазнювати, коронувати Його терням, знущатися як фізично, так і духовно. Бути разом з Ним, коли Він буде йти з Христом вулицями Єрусалиму до Голгофти, на череп місця. Бути разом з Ним, коли на мить Він передасть тягар свого Христа Симонові Киренейцеві. Бути з Ним, коли з Нього здеруть одіж і приб'ють до Христа. Бути з Ним, коли навіть на хресті будуть Його зневажати і глузувати. Бути з Ним, щоб почути, як із Христа від розп'ятого, немов би, сім проповідей, сім слів, які промовить до кожного з нас. Бути з Ним, тоді як Його будуть пробивати списом, щоб пересвідчити, що справді помер, що вже не живе. Бути з Ним, щоб у крові і воді, які витекли з Його серця, побачити себе самих, народжених з крові святих таїнств і обмитих в церкві водою хрещення. Бути з Ним, щоб бездиханного зняти з Христа і обгорнути чистою плащаницею. Бути з Ним, щоб швидко, ще за ночі Його поховати, щоб не нарушити традиції святкування, бо ж свято заходить. Треба все зробити в поспіху. Бути з Ним, щоб почути глухий звук каменя, який, здається, закриває навіки історію Ісуса. Бути разом з Ним, щоб чувати над Його відпочинком перед початком нового творіння. Бути з Ним, щоб споглядати Його воскреслого і прославленого з відкритими ранами і даром свого миру. Бути разом з Ним, щоб бути з Ним в нашій сірій щоденності. І врешті, бути з Ним, щоб статися для усіх знаком Його милої, Божої присутності все і всюди. Це є ці 10 днів. Літургія нас запрошує просто бути з Ісусом.
подивитися, вдивлятися в Його особу, в Його слова, в Його жести, що відбувається довкола Нього. І в цій стені, немов би так, як дуже часто на картинах, Ісус є головною особою цієї картини, але й стійки людей для натовпу, знайти себе. Власне, до цього нас запрошує літургія. Не мов би бути, як Марія, мовчки, але поруч, зберігаючи в серці те все, що відбувається. Так, як жінки, побожні жінки і улюблений учень. Це запрошення Ісуса бути не так дуже відповідає критеріям сучасної логіки світу, в якому живемо. Усі ми багато турбуємося більше про те, щоб мати, аніж бути. Всі ми спішимося, не маємо часу на особисту молитву, поверхнево. Вона є, але не маємо часу зупинитися і молитися так, як прагне, як відчуває, як бажає наше серце. Не маємо часу для рідних і близьких, для друзів, бо усі біжимо. Чи бігли, поки світ не зупинився, так, як це сталося тепер? Зупинився, і кожен з нас стоїть і вдивляється, і не знає, що робити далі, з чого почати. Бо стільки речей, які ми занедбали, занихали, забули, сьогодні боїмося до них взятися. А так важливо сьогодні бути. З мого 6-літнього досвіду жити в лікарні, для лікарні з хворими, я побачив одну важливу річ. Бути з батьками, коли помирає дитина. Бути, коли кличуть в поспіху бігти хрестити, тому що народилося дитятко ще хворе. Бути біля стареньких людей, які помирають, тримати їх за руку. Це хіба є найбільший дар, який можемо дати. І найбільше, чого хтось очікує. Коли хтось є хворий, не очікує багато наших слів, багато потіхи, але хоче, щоб ми просто були. І Ісус сьогодні запрошує нас саме для цього, до цього, щоб ми біля Нього були, без дискусії, без нарікання, без нашого бажання чи осуду, як має бути. Просто бути біля Христа. Бо для Христового учня світ також у ці дні зупиняється, бо ми маємо споглядати того, кого прокололи, дивитися із замилуванням, немов би з запитанням, на того, кого любимо і за ким ми вибрали йти. Євангеліє від Йоанна, 19 розділ, розповідь про розп'яття Ісуса Христа. Ця євангельська перекопа є особливою, так як її автор був свідком і очевидцем тих подій. Він сам споглядав Ісуса, хрест в історії Всесвіту і історії спасіння. Хрест, який став, не мов би, методом Божого об'явлення. Бо споглядаючи, приймаючи вірою, входимо в Божу логіку агапи, його безкорисливої, відданої, цілковитої до кінця любові. І тоді Пилат видав його їм на розп'яття. І забрали вони Ісуса, і несучи для себе хрест, вийшов він на місце, зване Череп, а по-єврейськи Голгота, де його розп'яли, а з ним двох інших – по одному з кожного боку, Ісуса ж посередині. Пилат же звелів написати напис і на хресті його помістити. Написано було «Ісус Назарянин, цар юдейський». Багато з юдеїв читали той напис. Місце, буде розп'ято Ісуса, було близько міста. Написано ж було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. Тож первосвященники юдейські мовили до Пилата – не пиши «цар юдейський», але що він сказав, я є цар юдейський. Та Пилат відрік, що я написав, те написав. Тоді вояки розіп'яли Ісуса, узяли його одіж та зробили 4 частини, по одній частині кожному воякові і хітон. Та хітон був не пошитий, лише весь відверху тканий. Тому домовилися між собою, не дерімо його, а киньмо на нього жереб, на кого впаде. А тим-то мало здійснитися писання, мою одіж розділили між собою, на шату мою кинули жереб. Отож вчинили так вояки. А при хресті Ісусові стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина.
Бачивши Ісус матіра біля неї учня, що стояв, а його ж любив, він мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді і до учня мовить: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе. А потому Ісус, знавши, що все вже довершилося, щоб здійснилося Писання, промовив: «Спраглий я». Стояла ж посудина, сповнена оцтом. От і подали йому до уст настромлену на тростину губку, просяклу оцетом. І скуштувавши оцту, вимовив Ісус: «Звершилося». І схиливши голову, віддав духа. Через те, що була п'ятниця, отже, щоб не залишилося в суботі тіла на хресті, був бо Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоб переламати їм голінки і познімати з хреста. Отож, вояки прийшли і переламали першому голінки і другому, який був розіп'ятий. Та коли приступили до Ісуса і побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому. Лиш один з воїнів проколов йому списом бік, і потекла негайно кров і вода. І той же бачив, свідчить те, і правдиве свідчення його, і він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували. Бо сталося те, щоб здійснилося Писання: кістка його не буде переламана. А ще інше Писання каже: споглядатимуть на того, кого прокололи. Ці 10 днів є днями споглядання Христа. А споглядати хрест означає дозволити формуватися у школі Ісуса. Бо хрест не є ані прикрасою, ані біжутерією, ані теж оберегом. Хрест – це школа любові Христового учня. І кожен учень Христа в день свого хрещення отримав цю нагороду від церкви, завдяки якій взаємно розпізнаємося як брати і сестри, приятелі Ісуса і діти церкви. Той, кого ми споглядали, дивлячись в цьому євангельському уривку, залишає нам з нього, немов би, 7 коротких питань до особистих роздумів і шукання особистої відповіді, власне, цього споглядання. На хресті є наш Бог. Якщо хочемо Його пізнати і досвідчити, так як улюблений учень, станьмо перед Христом на коліна. Пригадаймо слова євангелиста Йоанна з 8 розділі. Тоді Ісус до них мовив: «Коли вгору чоловічого сина піднесете, тоді взнаєте, що я є сущий, і що від себе не чиню нічого, але як навчав мене Отець мій, говорю, і що той, хто послав мене, зі мною сущий». Ісус і Отець є одно. Так само, як християнин і Ісус є одним. Так само, як Ісус і Церква є одне тіло. Далі, слухаючи Євангеліє, ми чули, що на хресті є написаний напис: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Пророчий напис, свідоцтво про Бога, який втілився. І, на жаль, стався згіршенням. Став так близько до нас, став одним з нас в усьому, окрім гріха, але так дуже часто незрозумілий. Він стався дверима для овець, що вміють розпізнати його голос. Потім бачимо вояки, які розділюють одяг. Розривали зазвичай всі речі в'язня, тому що були пошматовані, знищені, нікому не потрібні. І так само в Євангелії. Розірвали весь його одяг, окрім одного – хітону. Бо він був не зшитий, а суцільно тканий. Як цей хітон показує необхідність єдності церкви. Чи в ці дні, цих 10 днів, в нашому серці буде бажання молитися про єдність церкви. Разом з Христом жертвувати Отцеві і перепрошувати за ті наші гріхи і немочі, яких нам не вдалося дати доброго свідоцтва. Тоді, коли солдати кидали жереб, хто стане власником хітону, при хресті Ісусовім стояла його мати. Тоді, коли відбувалася інша сцена життя,
друзі стояли поруч, стояли в тиші і дивилися. Тому що церква народжується в тиші, народжується біля Христа. І це є церква, яка вірує і приймає Слово Боже, церква, яка приймає хрест. Бо де б він не був, там є церква. І навпаки, Христова церква є завжди там, де хрест. Потім Ісус на хресті каже: «Спраглий я». Спрага Ісуса – це є не зупинитися на поверхні, на позірному, на зовнішньому, на ніби, на звичках. Він входить в глибини. Стиль Ісуса Христа є завжди дивитися серце, тобто дивитися в глибину. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що вибила Його година переходу з цього світу до Отця, полюбив своїх, що були в світі, полюбив їх до кінця. Власне, це є Його метод, Його стиль – бути до кінця. Потім каже Ісус: «Спраглий я», віддає духа, схиляє голову. Це й той самий жест, то слів, які Марія сказала в Назареті: «Ось я, слугиня Господня, хай мені станеться по Твоєму слову». Врешті пробите серце. Кров, як біблійний символ життя, Ісусове життя було задля любові і з любові. Вода, яка віддає себе, щоб, немовби, зіслати Святого Духа, бути джерелом Святого Духа, влити нове життя до наших старих бурдюків рутини. Врешті, кров і вода – це і віковічна Божа любов, вірна і постійна. Він любить Отця і полюбив нас до кінця. Тому каже, любити не як хтось, але любити так, як Він. Запрошення Ісуса є не дивитися на когось, але робити так, як Христос, полюбити так, як Він. Це є мірило для християнина. Немає для нас іншого алібі не робити. Дивитися, як Христос, так, як Він, разом з Христом. І останній момент в Євангелії, Ісус, віддавши Духа, починається похорон, бо відразу слідує воскресіння. Бо смерть є початком життя, нового життя. Як бачимо, в цих днях будемо дивитися на Ісуса, який не забирає нашої щоденності, терпіння, болю, але стає поруч нас, щоб бути біля нас. Тому сьогодні, дякуючи Богові за дар, який ми отримали, просімо любити такою самою любов'ю, бо цей дар ми вже отримали. Не бути як двоє синів з притчі про блудного сина. Один не знає любові і втікає з дому, хоча є при батьку. Другий не почувається свобідним, робить тільки для обов'язку. Не будьмо подібними в Євангелії до дітей, які замість того, коли співають, гратися, роблять щось інше, а коли треба сумувати, плакати, починають веселитися. Не будьмо як ті, що в притчі є зайняті своїми справами, повертаючись, кажучи Господеві, що ми маємо виправдання, чому не можемо бути чи робити те, чи інше. Робімо як пророки, які казали: «Ось я, пошли мене». Цей час візьмімо до рук ті три речі, які нам церква, три багатства, які церква нам вручає кожного разу в літургії, до яких ми чуємо слово «премудрість», «найвища мудрість», «Слово Боже», «Хрест» і «Богородицю». Ці три багатства церкви, нашої церкви – це є момент, який нам дозволяє зупинитися біля Ісуса і заплакати, плакати разом із Ним. Це є час, коли нам слід замовкнути і вслухатися в тишу, щоб почути Ісуса, почути Його голос, того, хто промовляє. Від того, як співає, можна сказати, як вивчає він Тору або закон, казав один барславський раввін. І, напевно, від того, як хто з нас слухає, як вміє слухати, як є послушний, можемо зрозуміти, чиєю він є дитиною, як сильно він любить свою церкву і любить свого Господа, і скільки готовий заплатити за це свідоцтво. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!